Пів світу плаче, а пів світу скаче. В соціальних мережах все більше резонансу набирає дискусія, чи доречно під час війни святкувати та розважатися. Особливо спекотно буває в обговореннях під постами з демонстрацією щасливого безтурботного життя. Коментатори не жалкують слів, нерідко не стримують емоцій і переходять до образ. Та на чиєму боці правда – гуляти чи не гуляти, розбиралась наша Світлана Пархомук. Іменини, весілля, хрестини, корпоративи чи просто вечір п'ятниці. Поміж постів та фото з фронту, лікарень, волонтерських пунктів, зруйнованих будинків і міст, в соцмережах люди, не соромлячись, виставляють свої гуляння. На цьому відео дівчина святкує день народження. Друзі вітають її та дарують танець з екстравагантним аніматором. Не встигли залити відео у мережу, коментарів довго чекати не довелося. Саме головне вчасно. Там хлопці життя віддають, а ви все святкуєте, тварі. Треба заборонити розважальні мероприємства на всі території України. Як то не по-людськи, одні в траншеях, інші в кабаках. Ніби війни немає. А на цьому відео ми бачимо, як у ресторан заходить чоловік у військовій формі і вітає свою дитину з днем народження. Здавалося б, миле сімейне відео, військовий повернувся з фронту, донька щаслива, бо побачила батька живим та здоровим. Але тут коментатори також не прийшли повз. Щоправда, є й позитив. Дай Боже, щоб кожна дитина батьків дочекалась. А дочка так переживає за татка, що аж ресторан замовила. Вибачте мені, але не розумію, як можна гуляти так гучно в такий час. Да які взагалі можуть бути свята, коли в нашій Україні таке коїться? Напевно, я чогось не розумію, але це неправильно, коли гинуть люди, діти маленькі. Нехай кожен військовий повернеться живим до своїх рідних. І таких суперечок дуже багато. Хтось вважає, що святкувати під час війни – це нормально, для когось – табу. Психологи кажуть, така дискусія є нормальною, бо кожна людина має свою реакцію на події і свої емоції, які під час війни особливо загострюються. Ми живемо в категорично ненормальних умовах. Війна – це не норма. Війна – це найгірше, що може статися, впливу на психіку в тому числі. Наш ворог і хотів, щоб ми були позбавлені можливості відпочивати, щоб не було можливості якось відволіктися від навколишньої реальності. Тобто, щоб ми пішли в суцільну депресію, здалися не тільки фізично, але й морально. Тому під час війни психологи радять не замикатися в собі. Краще все ж таки відволікатись на те, що принесе задоволення. Крім нескінченного потоку поганих, ну, отримати гарні ендорфіни, тобто від перегляду гарного спектаклю, від концерту, від того, що можна відвести душу там в якомусь вражальному закладі. Так? І, в принципі, цього не слід стидатися. Та як саме відволікатися, кожен обирає по собі. Дніпрянка Ніка Пастушенко плете сітки. Каже, це заняття заспокоює нерви. Втім, немає нічого проти концертів і зустрічей з друзями. Звичайно, треба якось переключатися. Це майже обов'язково, я так вважаю. Єдиного якогось погляду на цю ситуацію нема. Але все ж таки сьогодні проводиться дуже багато заходів, які направлені саме на підняття культури, на підняття загального стану народу. Поряд з Нікою у волонтерському центрі Світлана Мостова та Сергій Фукс. Односельчани переїхали до Дніпра рік тому з Токмацького району Запорізької області. Єдина відрада для них сьогодні – допомога військовим. Готують їжу, печуть пиріжки, вакуумують все це та відправляють на передову. Вірять, це допоможе захисникам швидше звільнити рідну землю, і вони зможуть повернутися додому. Волонтерство не залишає їм часу на страхи та розпач. Якщо на цьому дуже бути уважним, то як можна збожеволіти. А оця, наприклад, для мене це оця справа великодушна, тому що начебто і ти і добрі справи робиш, і перемогу наближаєш. Не час гуляти. Чітко і безапеляційно, заявляє пані Ліана. Вона теж волонтер і впевнена, від сьогоднішніх подій відволікатися треба не походами по ресторанах, а допомогою тим, хто захищає нас і вдень, і вночі. Досуджувати можна. І, скоріш за все, це буде правильно. І моє особисте відношення, воно таке і є. Але кожна людина, у кожної людини є своє відношення до цього.
Тому дуже хочеться, щоб люди розуміли, що війна в Україні іде, і вона виснажлива, і вона не закінчилася. І таким часом гаяти свій час такими розвагами зараз не на часі. Якщо гуляєте, гуляйте, але не вихваляйтесь цим, каже військовий Олександр. Захищати країну та свою родину хлопець пішов з першого дня Великої війни. Тих, хто має час та сили на розваги, не засуджує, але нагадує, право на ці розваги хлопці виборюють власною кров'ю на передовій. Розвагатись можна, тому що якщо ми будемо тут горювати, якщо тут люди, які живуть тут, будуть горювати постійно, будуть, воно ж не буде ніякої підтримки. Ну, як то кажуть. Якщо ти хочеш, щоб там було все ок, в тилу теж повинно бути все ок. З повагою до захисників та вірою у перемогу. Світлана Пархомук, Олег Родіонов, Open News, телеканал «Відкритий».